Вчора на Погоджувальній раді звертав увагу і голови парламенту, і керівників комітетів. Що відбувається? Кожен понеділок, коли ми формуємо порядок денний, я можу сказати за комітет економічної політики, який я очолюю, в порядку денному на тиждень 10-8 законопроєктів. Я задоволений, всі задоволені, що будуть вирішені ці питання, будуть розглянуті законопроекти. Приходить п'ятниця, один розглянули, максимум два. Виясняємо причину. Постійно не доходить черга до важливих законопроєктів. От, буквально сьогодні, чому я виступав, ми до обіду прийняли рішення по 7 законопроектам. Ще залишилось в порядку денному на сьогоднішній день 30. Ну як інакше можемо ми не бігти на місці, знаєте, такий день сурка. Ми кожен понеділок одні ті самі законопроекти, які ми вважаємо важливими, ставимо порядок денний, але до них не доходить черга. Тому я пропонував, якісь треба шукати вирішення. І я вважаю, що нічого би не було страшного, якщо б вівторок і четвер, коли саме більша кількість депутатів в залі і приймаються закони, щоб парламент працював там до 9-ї години вечора, до 12-ї години ночі. Але ми б закінчували порядок денний і рухалися б далі, не стояли би на місці. Тому фракція Народного фронту голосувала в повному складі, але в залі це рішення не було підтримано. Я вважаю, що в четвер його знову треба ставити, і тому ми повинні цей порочний круг розірвати.